Вітаю, друзі! Ви на каналі Блукач і з вами я, Олег Яворський. Сьогоднішній випуск відео буде дуже незвичайний. Позаду мене залізничний вокзал міста Дніпро. Тому очікуйте. І сьогодні у нас точно буде затишний кемпінг і дуже незвичайний маршрут для мого каналу. Переїжджаємо річку Дніпро. Дивіться, який він великий. Їдемо на лівий берег. Дороги вже такі, як я люблю. Тільки проблема в тому, що машина у нас легкова. Тут маємо трошки таку цікавішу дорогу. Більше. Ми на річці Самарі. Це притока Дніпра, яка коло міста Дніпро впадає в Дніпро і утворює отакі от заплави. І ось тут ми будемо розкладати свій табір, свій кемп. Стіл у нас або сідушка специфічна, але дуже зручна. Ходили, купалися, хмари трохи заходять, але треба щось і приготувати гарячого, а саме м'язка. У нас все дуже цивільно. Готовий мангальчик такий з магазину. Бачите, наскільки тут суха трава, треба бути обережним. Добре, що в комплекті йде розпалювач. І все. Один бах і дров нема. Без розпалювача воно би швидко не було. Оце вугілля, деревне вугілля. Не знаю, як ми маємо викласти це все сюди. Та викладай, може, 2. Що 2? 2 стейка. Та як 2? Ну, Більше. 4 викладай. Там є 7 чи 8. Спалося дуже добре, але пора щось і поснідати, кави випити. Ми таким баняком маємо гріти воду. Цей баняк має кришечку.
Хоч ми сидимо і в кропиві, зате нас не видно. А нам воду видно. There's so many people who say that they won't when they will. I could use some motivation, but I know how I feel. Faster Ай, йой. А яйця домашні. Сама знесла. Ой, тихо, це яйце, диви. Що? Ну, воно може бути недобре. Може бути дуже домашнє? Може бути дуже таке задавнене. Щось не горить. Спали гарно так. На природі добре спиться. Вітерець шумить. Вночі приблизно в першій годині була тривога. І було чути, ну то власне не були шахеди, то були, напевно, якісь ракетки. Балістичні, швидше за все. І було чути прильоти, ну, досить далеко. Я вам скажу, що на природі, мабуть, в таких умовах доцільніше спати, бо, ну, я думаю, не будуть витрачати ті ідіоти ракети, щоб стріляти у річку. Не Ну. факт, не факт. Тому це такий собі захист. Укриття називається намет. Ще трошки поїмо і підемо купатися. А якщо в тих яйцях якийсь сальмонельоз? То нема в тих яйцях сальмонельозу. Тому що я їх їм давно. Ну, сальмонельозом не пахнуть. Гімно пахне потім сальмонельозу. Зелене таке. Так, тут у нас ще є. О! Ще раз, 2 кришки. Тут у нас ще з вчорашнього вечора всякі смаколики. До сніданку. I don't need a reason to say what I want when it's real. If I see you acting patient, you never know your last meal. От в чому ця перевага цього стола. Можна посуду кидати прямо вниз. Faster than you like. Sober and that's the end. Sober and that's the end. Passing through. Catching. Діти подарували мені гамак на день народження, і це буде перше його випробування. Взагалі пише, що витримує до 200 кг. Можна попробувати і вдвох в ньому повалятися. Треба зробити місце під гамак. Passing through. Catching that feeling of one. Вдалося нам вдвох туди залізти. Я боявся, щоб воно не репнуло. Ну і не так просто залізти, я вам скажу. Трошки може зависоко, просто я його прив'язав. Але клас. Way to you. Gotta find my way. А взагалі мета більшості, якщо не всіх моїх відео, про те, що відпочинок можна організувати будь-де. І не просто відпочинок, а в цілому має бути бодай якась невеличка мінімальна мандрівка. Потрібно просто виходити з дому. І це дасть набагато більше вам приємних емоцій, чим лежання на дивані, гортання стрічок
різних соцмереж в телефоні. Краще слухати шум вітру, дивитися на хвилі води і думати якісь добрі думки. Це я видав базу. У мене є ще така ідея з гамаком. Він такий досить широкий і хочу спробувати переночувати в ньому. Тобто взяти суто спальний мішок, щоб не брати намет, поїхати десь, можливо, велосипедом на берег Дністра, наприклад, недалеко від Івано-Франківська. Це 25 кілометрів в одну сторону. І там собі зробити невеличкий кемп, переночувати і, звичайно, показати це вам. Бо намет потрібен, щоб якісь комахи не залазили. А так буду підвішений над землею, ніяка змія не залізе. Чи ще щось таке. Для літа, я думаю, цілком прийнятний варіант, і все-таки гамак займає значно менше місця, ніж намет. І теоретично не буде потрібен каремат, тому що не лежу на холодній землі. А зараз ми на каяку. Хлопці тут привезли свій, а ми просто в них попросили. Дали дітям на морозиво, так як хлопці просили. Трошки довший грибок роби правою стороною, щоб нас розвертало по річці. О. Все, підпливаємо до берега. Давай. Що ти хочеш ходити? Та перевернеш мене. Трохи походили, трохи покупалися і зараз будемо готувати обід. Будуть лаваші. Напевно, одна з найбільш простих, водночас і смачних, і універсальних страв для приготування на природі. Можна на вогні, можна на сковорідці, на газі. Що ми і будемо робити. Маленькими кусочками, щоб воно швидше позарилося. Це, по суті, наш маринований стейк, один шматочок. Сковорідочку витерли, м'яско вибрали. Будемо зараз крутити лаваші. Але то добре буде. Думаю, що буде дуже добре, але якщо його швидше накладати. Зараз будемо смакувати, куштувати. Сироп тянеться по бороді. Дуже зручний стіл з ящика для снарядів. П'ємо кавусю. Я думаю, більшість із вас дуже цікавить питання, хто ж моя чарівна супутниця. Це моя підписниця, якій дуже подобаються мої відео про кемпінг, як я щось готую. І вона захотіла спробувати тих страв. Тому вона запропонувала мені приїхати в Дніпро, купила сама квитки і запропонувала щось разом пожарити. Я не міг не згодитися. Тому я тут. Головне, щоб завтра відвезла мене на вокзал. Ще лишить тут, я не знаю. Але характер вроді нічого.
Ми йдемо на другу сторону нашого півострова подивитися на саму річку Самару, бо ми відпочиваємо на її притоці, на такому бічному руслі. Ось вдалині вже видно саму річку. Річка Самара в цьому місці дуже широка, буквально за кілька кілометрів вона впадає в Дніпро. Наскільки широко, то вже другий берег, але виглядає як величезне озеро. Навіть хвилі є. Оце цей бічний канал, на якому ми відпочиваємо. Дивлюся по картах, він називається Кримка. Ми в 100-й раз скупалися і зараз будемо готувати вечерю. Буде у нас картопелька. Будемо щось експериментувати. А робити ту картоплю ми будемо в цьому мангалі. Для того ми заберемо оцю решітку, фольгу розкриємо і надіюся, що воно витримає ще, ну, принаймні точно одну жарку. Так, воно гарно розбирається. Ще знизу якась решітка, щоб витягати це. Особливість цього мангала в тому, що він має отаку основу, відповідно не стоїть на землі. Далі йде оця штучка і в неї навіть є ще решітка внутрішня. Можливо, завдяки їй, вона трошки опукла, не прогорає, вугілля цю фольгу не сильно нагріває і вона тому не прогорає. Ну, є якісь отвори для подачі повітря. Попробуємо. Вугілля дуже гарний засіб для приготування чогось на природі, тому що ви його просто підпалюєте і воно відразу вже дає вам жар. Ну, практично відразу. А з дровами треба чекати, поки прогорять, і потім знову ж таки вони можуть прогоріти швидше, ніж приготується ваша страва. Строба номер 2. Сухі патички. Зараз кілька вуглинок треба ними розпалити. І мало би все вийти. Замало було розпалювача і воно не зайнялося. Вугілля трошки розгорілося. Треба запакувати картоплю. А тут у нас готується... Що у нас готується? Грецький салат? По-багатому. Добре, що ця чарівна незнайомка мене запросила. Said I should leave for the sun coming. You got a hot red heart now, babe. You got a Казав мій швагро, що треба м'ясо на вогні поливати пивом. У нас тут є таке дежурне. Картоплю вирішили вже діставати, а стейк ще буде готуватися. Тепер стейк буде готуватися краще, бо картопля не давала прожарюватись йому у всіх місцях. Тепер все готово до вживання. Знаєте, таке все смачне, що просто не знаю, що брати. От і стейк, і грибочок, і картопелька. Просто все таке бомбезне. О. І салатик. Оливочка. And I melt it down some
Попередні дні такого не було. А зараз ці всі зелені водорості збилися чомусь докупи. Чи вітер їх так пригнав, чи як. І це прямо як фарба виглядає. Ось так. Це вже ми трошки позбивали їх. You said I should leave for the sun coming. You got a hot red hot now, babe. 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 Ми вже свій табір зібрали. Людей також вже небагато. Гарні були вихідні, гарний був відпочинок. You got a hot